Коли ми стикаємося з проблемами, що стосується всіх, хто працює в медіа, і журналістів, і редакторів, мені здається, що найперше, про що ми маємо запитувати, чи до кого звертатися з запитанням, то до самих себе. Ну, мовно кажучи, журналіст має запитувати себе як журналіст, а редактор має запитувати як редактор. Що я зробив не так, для того, щоб внаслідок чого виникла така проблема? Мені здається, що, можливо, це не є рецепт від всіх проблем. Але треба починати з себе, перш за все, з того, що ми називаємо професіоналізмом. Дуже часто ці проблеми виникають із, внаслідок нестачі навіть суто професійних знань. Це перше. Дуже часто це виникають проблеми внаслідок нестачі знань загальних. Ми недостатньо добре розуміємо предмет. Я сам іноді виступаю в ролі редактора, іноді в ролі журналіста. І я як редактор можу це сказати, і як журналіст можу підтвердити, що дуже важко маніпулювати людиною, чи спробувати втягнути маніпуляцію людини, яка справді має знання професійні і загальні знання. Маніпулювати легше тоді, коли людина сама плаває. Це, можна сказати, в 50% відбувається саме тому. Тому мені здається, що для того, щоб проблеми не виникали, треба постійно підвищувати власний професійний рівень. Краще розумітися в тому предметі, який є. Якщо вже казати там про дискусію між журналістом і редактором. Коли журналіст знає краще, про що він пише, він у 2/3 випадків може довести редакторам чи редактору свою правоту. Є, звичайно, ще 1/3, і вона не така вже маленька. Тут треба визначатися, насправді, знову ж таки, йти від базового. Якщо це не відповідає тій концепції, в якій ми працюємо, якщо це порушує наші домовленості, то мені здається, що не треба погоджуватися на таку роботу. Як взагалі, так і конкретно. Тобто не робити сюжет, який з вашої точки зору не відповідає журналістським стандартам. Якщо ви не можете довести свою правоту, краще, щоб сюжет не йшов в ефір. Якщо ви розумієте, що це відбувається не там, це не поодинокий випадок, а система, краще не працювати в такій системі. Тобто кожен має визначитися для себе, підходить для ці умови для нього чи ні. Якщо не підходить, краще не працювати. Я розумію, що легше це казати людині, яка має, так би мовити, більший досвід і, можливо, краще влаштовано в цьому житті, так би мовити. Але це повертаючись до питання про професійні знання, я вам скажу, що людину з високим рівнем підготовки, по-перше, її важче звільнити, а по-друге, на неї є попит на ринку. Як би ми не критикували там ситуацію на ринку, але є ніші, в яких може працювати ця людина. Якщо людина не професійна, вона не знайде собі роботу. Або їй важче буде знайти цю роботу. Тому професійний рівень – це є певний захист для журналіста в тому числі. Від звільнення чи від безробіття. А якщо людина відчуває в себе сили і розуміє, що в неї будуть пропозиції, якщо вона звільниться з цієї роботи, їй легше вести діалог або там сперечатися з редактором. Але знову ж таки, тут мають бути конкретні речі, розглядати конкретні випадки. Треба розуміти, ми всі дорослі люди, ми працюємо, ми знаємо наше суспільство, ми працюємо в тих умовах, які є насправді зараз. І ми можемо зрозуміти, що є певна межа, за яку не може переступати, умовно кажучи,
менеджмент каналу чи, чи власник каналу навіть. Варто визначатися просто, скажімо так, на березі. Чи влаштовує вас ця межа, чи ні. Але я вам скажу свого досвіду роботи головним редактором і Нестеба, і на Інтері. Якщо така межа є, її власник, її менеджмент ніколи не переступить. Що б ми не робили як журналісти, так би мовити, що б ми не вимагали, ми цього не зможемо добитися. Можемо добитися в іншому, умовно кажучи, засобі масової інформації, чи навіть там в іншій країні, чи в іншій професії. Але просто треба це усвідомлювати. Дуже важко щось рекомендувати дорослим людям. Все-таки вони дорослі люди, не тому що вони молоді. Це гарне поєднання. Молоді і дорослі люди. Ну, але ці поради, поради всім, так мовити, молодим і дорослим людям. Більше бути, ну, перше, мають бути вони цікаві до світу, до знань. Більше отримувати знань. Я вважаю, що більшість головних редакторів на роботу візьмуть, якщо будуть обирати людину з дипломами, щоб дипломи порівнювати, людину з системною освітою університетською, вони з більшим задоволенням візьмуть, але без журналістської освіти, ніж вони з більшим задоволенням візьмуть, ніж людину з дипломом журналіста. Це реалії такі. Чому? Тому що ви самі сказали, що насправді якість журналістської освіти залишає бажати кращого. Тому що їх не вчать насправді професії. І не дають знань. Тому і виходить так, що професії можна навчити там вже в ЗМІ. Хоча не дуже хочеться це робити дуже часто, тому що, в принципі, треба виконувати головне своє завдання, а не тільки надавати освітні послуги прибульцям, так мовити, або там практикантам, або іншим. Але деякі професійні навики, навички може дати реальна робота в медіа. А знань без бажання самої молодої людини вони не отримують, інакше як самі вчаться. Отримують, причому саме системне отримання знань. А це знову таки повертається до питання в тому, а люди, які не мають системних знань, ані професійних, ані загальних, вони є найпершими жертвами маніпуляції, так би мовити, на рівні журналістської. Вже я не кажу про жертви в глядацькій аудиторії, але якщо казати про маніпуляції на рівні журналістів, то це найперші жертви. Тому чому стільки нарікань про те, що професіоналів, там, фахівців витискають, а на їх місце беруть людей, які можуть виконувати роботу там «поднесі, подай». Я вже не кажу про зовсім брутальні речі, які тут не діспливають в інтернеті, про оцінки людей, які приходять працювати в ЗМІ зараз. Ну, цей процес почався не сьогодні, так мовити, не цього року. Він триває вже кілька років, але цей процес існує. Тому що дуже багатьох ЗМІ не потрібні професіонали, насправді. Але чи повинні ньюзруми бути відкритими для практикантів? І чи є для них там робота? Я думаю, що мають бути відкриті. Принаймні, політика СТБ, ми на вікнах дуже часто беремо практикантів і демонструємо все, що ми можемо продемонструвати, щоб вони побачили, як працює Ньюзрум, які вимоги до журналіста. Можливо, це стимулює їх отримувати знання і отримати справжню освіту, не за дипломом, а за фахом, з одного боку. З іншого боку, я вам скажу, що і для, хоча це, звичайно, є геморой, можна сказати, для керівників Ньюзруму, для редакторів і для деяких журналістів. Але насправді в цьому є позитивний момент, що це дисциплінує і підвищує відповідальність журналістів саме. Особливо тих, хто працює з практикантами. Бо насправді, ну, тут є такий нюанс, що про стандарти легше говорити, коли ти викладаєш, ніж коли ти працюєш. І, ну, так мовити,
зрозумілих причин, бо відповідальність трохи інша. Але коли це поєднується, це дозволяє багатьом журналістам самим собі нагадувати про журналістські стандарти.